Ось ця частина нової розмітки під велосмугу викликала питання. Координатор ініціативної групи «Велорух Миколаїв» Руслан Крєтов бачив її особисто. Говорить, виникли непорозуміння через відсутність будь-яких пояснень від комунальних служб. Ця лінія, яка сплошна йде біля від бордюру до цієї лінії 50 сантиметрів, це, як нам пояснили і в КСМЕП також, це так позначається кінець полоси руху за новими ДСТУ і ДБНами по розмітці. Це просто осьова лінія, за яку не можна заїжджати. Рух велосипедистів і громадського транспорту буде здійснюватися по цій так званій автобусній полосі. Роз'яснення ситуації з новою розміткою відбулося на робочій зустрічі представників велоруху, департаменту житлово-комунального господарства та підрядника з першим заступником міського голови Віталієм Луковим. Над розміткою працюватиме комунальне спеціалізоване монтажно-експлуатаційне підприємство. Вся велосмуга пролягатиме від вулиці. Велика морська до набережної. Для безпеки велосипедистів ділянку у пішохідній зоні проєкту пофарбують у білий колір. На проїжджій частині та перехрестях – червоний. Проєкт погодили 23 липня цього року. Наразі досі тривають обговорення та внесення поправок. Тут буде світлофор, він буде окремою структурою для велосипедистів. Якщо можна, будь ласка, давайте врахуємо пропозицію на 1-2 секунди раніше для світлофору включався, щоб це не запутувало. Організація спільного руху велосипедного транспорту у полосі громадського допустима, якщо ширина всієї смуги складає 3,5-4 метри. Тоді на велодоріжку виділяється 1,5 метри, говорить речник патрульної поліції Віталій Душко. Проєкт від департаменту житлово-комунального господарства отримували на погодження. В правилах дорожнього руху були зміни і там сказано, що велосипедисти можуть рухатися по полосам громадського транспорту. Розмітку для велосмуги на ділянці від Садової до Соборної планують виконати вже до кінця 2021 року, говорять у департаменті житлово-комунального господарства. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.